16 січня виповнилася 71-ша річниця загибелі після визволення Житомирщини від фашистських загарбників прикордонника капітана Антипова, який похований у братській могилі в центрі Романова. Щороку вклонитися могилі загиблого прикордонника та вшанувати пам'ять воїнів ОУН УПА, загиблих на території України у роки Великої Вітчизняної війни, приїжджає делегація з Житомира. Будемо вшановувати пам'ять всіх, хто загинув. Всі, хто віддав своє життя, виборюючи незалежність України під час національно-визвольних загань. Не забудемо і ми не забули тих, хто захистив нашу Україну від фашистських загарбників. Ми не повинні забувати нікого, хто загинув. В рамках святкових заходів до Дня Соборності України та вшанування пам'яті загиблих учні Романівського ліцею організували та провели відкритий урок мужності, участь в якому також взяв і учасник АТО, прикордонник Вадим. Військовослужбовець розповів та показав дітям та присутнім свій досвід перебування на сході України. Те, що оточує це реальна війна. Війна там, де стріляють, там, де гинуть і нікуди від цього. Перебуваючи там, від цього не відійдеш. Також Романів став першим районним центром нашої області, який в цьому році прийняв електронну інформаційну телерадіоестафету «Вірність кордону, пам'ять і примирення», який має продовжити свій шлях Житомирщиною, а потім і Україною.